Вітаю усіх, хто щойно приєднався до нас. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. Тисячу 600 осіб змінили місце голосування на виборах президента в другому турі в Тернополі в останній день подачі заяв. Я прийшла змінити місце голосування з Тернополя, бо їду в Київ на форум. Мені важливо відвідати той захід, але не хочу втратити голос. Дві статті Кримінального кодексу України інкримінують жителю Прошової, якого звинувачують в нападі на правоохоронця, що спричинило аварію. Біблійний сад заклали у Тернополі. Студенти і викладачі педуніверситету висадили дерева, які описані в Біблії. На території біблійного ботанічного саду ми плануємо висадити понад 24 деревних рослини, які згадуються на сторінках Святого Письма. Львів'яни стали переможцями першого дня відкритого чемпіонату області з фехтування на шпагах у віковій категорії 2006-2007 років народження. Повірив свої сили і виграв цей бій. Складно була витримка, але по техніці я в нього виграв. У Тернополі 1600 осіб тимчасово змінили місце голосування, щоб взяти участь у другому турі виборів президента України. Про це повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. Зробити це виборці могли впродовж тижня з 8 квітня до сьогодні. Сьогодні останній день, коли виборець може тимчасово змінити місце голосування. У Тернополі зробити це можна у приміщенні міської ради. Це відділ ведення Державного реєстру виборців у міськраді Тернополя. Така черга тут о 10-й годині. Ірина Дригуш прийшла, щоб внести себе у реєстр виборців. Вона не змогла проголосувати в першому турі, бо на дільниці її не було у списках. Напередень першого туру виборів я перевірила в електронному варіанті, чи є я в списках і яка моя дільниця, тому що ми тільки минулого року прописалися. Перевірила, все є нормально, побачила, яка дільниця. І в день виборів я прийшла до виборчої комісії проголосувати, і мене не було в списках. Я хотіла написати заяву, якесь звернення, щоб вони щось зробили, але вони сказали, йдіть тільки в міську раду. Вони помилилися з номером квартири. Така черга о 16-й годині. Починається вона у холі міськради. Тарас Гарасим – член виборчої комісії на дільниці у Кутківцях. Зареєстрований в іншій частині Тернополя. Я і під час першого туру, і під час другого був членом дільничної комісії. Але зараз виникла ситуація, що потрібно внести себе в списки на зміну місця голосування, тому що я не буду голосувати на своїй дільниці, а там, де буду членом ДВК. Зараз подаємо заяву. Тернополянка Христина Тригуб прийшла, щоб внести себе до списку виборців на одній із київських дільниць. Я прийшла змінити місце голосування з Тернополя, бо їду в Київ на форум. Мені важливо відвідати той захід, але не хочу втратити голос. Я маю квиток на потяг і квиток на форум, на який я їду, і, власне, там паспорт і заяву. Ігор Задорожний у день виборів їде зі своїм внуком до Полтави на змагання з картингу. Там хоче проголосувати. В зв'язку з проведенням змагань з картингу, в якій приймає участь мій внук, а я є головою Федерації міста Тернополя картингу. Змагання будуть проходити в місті Полтава. У зв'язку з тим хочемо провести зміну реєстрації голосування. Тетяна Коваль видає посвідчення про тимчасову зміну голосування. Каже, сьогодні видала більше сотні посвідчень. Розповідає, які документи потрібні, щоб тимчасово змінити місце голосування. Оригінал паспорта свого і довідка, яка буде підтверджувати, чому вона буде в день виборів в місті Тернополі чи не. Де в нас хоче голосувати. Яна Шкуратова – радниця з питань внутрішньо переміщених осіб на Тернопільщині. Вона змінила місце голосування з Луганщини на Тернопіль. Каже, на голосування у другому турі в області зареєструвались 278 внутрішньо переміщених осіб із 1600. Для процедури проходження тимчасової зміни місця голосування внутрішньо переміщеній особі потрібно взяти з собою лише тільки паспорт і прийти в відділ ведення Державного реєстру виборців, звернутись і написати заяву. Соломія Струс, Юрій Багрій, Андрій Прокопів. Новини.
У першому турі виборів президента тимчасово змінили місце голосування у Тернополі 1700 осіб, повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірина Бурда. Другий тур виборів президента України відбудеться 21 квітня. Кандидати на пост президента – Петро Порошенко і Володимир Зеленський. Загалом в Україні 290 тисяч осіб змінили місце для голосування, повідомив керівник служби розпорядника Державного реєстру виборців Олександр Стельмах. Порушення правил безпеки дорожнього руху і посягання на життя працівника правоохоронного органу інкримінують поліцейські жителю села Порошова, який у момент ДТП 12 квітня на дорозі Мишковичі-Прошова перебував в автомобілі поліцейських. Біблійний сад заклали сьогодні на території Тернопільського педагогічного університету. Студенти і викладачі висадили 7 видів ялівцю, 10 кущів самшиту і дуб з села Моринці Черкаської області, де народився Тарас Шевченко. Подробиці у сюжеті. Студенти історичного факультету Тернопільського педагогічного університету Назар Мельничук саджає ялівець. Долучився до саджання біблійного саду вперше. Садили ялівець козацький. Біля кожного саджанця закріплена табличка, на якій вказано богословське значення дерева та розділ у Біблії, у якому про нього згадується. Біблійний сад повинен нам пригадувати якраз початки заснування створення світу, коли Господь поселив перших людей саме у саду. Ідея закладення біблійного саду належить професорові кафедри ботаніки і зоології університету Миколі Барні. Ми посадили сьогодні 8 видів дерев. Зокрема, це ялівець козацький, в Біблії він згадується як яловець, яловець звичайний, в Біблії також згадується яловець. Тамарикс звичайний, в Біблії згадується як манна небесна. Окрім того, посадили дуб, бук. Біблійний ботанічний сад повинен бути центром поширення теологічних знань, культури, спілкування з рослинами. У Біблії збереглися згадки про 31 деревну рослину. Тому біблійний сад Тернопільського педуніверситету планують доповнити новими деревами, розповіла професор кафедри ботаніки та зоології Світлана Пида. На території біблійного ботанічного саду ми плануємо висадити понад 24 деревних рослини, які згадуються на сторінках Святого Письма. Площа біблійного саду – близько 2 гектарів. Проект розробив архітектор-викладач Тернопільського педагогічного університету Михайло Нетриб'як. Анжела Шов, Андрій Бодак, новини. Саджанці для біблійного саду придбали за доброчинні кошти студентів університету, викладачів і меценатів. Також у біблійному саду освятили пам'ятник Біблії. Його виготовили під керівництвом заслуженого художника України Романа Вільгушинського, студенти університету Павло Гавраш та Андрій Окаринський, повідомила професор кафедри ботаніки і зоології Світлана Пида. Зазначу, сьогодні виповнилося 79 років з часу заснування університету. У 1940 році постановою Ради народних комісарів від 15 квітня на колишній базі Кременецького ліцею відкрили вчительський інститут, в якому вперше заняття розпочалися українською мовою. У 1969 році педагогічний інститут перебазували до Тернополя. І повертаємось до сюжету про дорожньо-транспортну пригоду. Порушення правил безпеки дорожнього руху і посягання на життя працівника правоохоронного органу інкримінують поліцейські жителю села Прошова, який у момент ДТП 12 квітня на дорозі Мишковичі-Прошова перебував в автомобілі поліцейських. Речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що працівники поліції склали на 28-річного водія ВАЗ-2108 два адміністративних протоколи за керування транспортним засобом без посвідчення водія у стані алкогольного сп'яніння, а також два кримінальних провадження. З'ясовано те, що підозрюваним у цьому ДТП є житель села Прошова, який свідомо напав на поліцейських і скерував їхній транспортний засіб у автівку, яка їхала на зустріч. Це був автомобіль «Мазда». Порушено два кримінальних провадження за цим фактом, а саме за статтею 348, це посягання на життя працівника поліції, а також за частиною першої статті 286, це дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Крім того, на підозрюваного складено два адміністративні протоколи за статтею 126 Адміністративного кодексу України, це керування без посвідчення водія,
а також за статтею 130 – це керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Капітан поліції Віталій Горожанський, який перебував за кермом службового автомобіля «Рено Дастер», розповів, водія ВАЗ-2108 зупинили, оскільки він порушив правила дорожнього руху. Водій з даним правопорушенням був незгідний, тому йому було запропоновано переглянути відео з реєстратора, який знаходиться в службовому автомобілі. Водій погодився, але в цей час вийшли три пасажири його автомобіля, які почали перешкоджати та намагалися спровокувати конфлікт. Пасажири цієї «восьмерки» почали ловити за дверки, намагалися відкрити дверки та витягнути водія з автомобіля. Але нами було заблоковано двері, так, з метою уникнення конфлікту, думаю, від'їхати на безпечну відстань, щоб переглянути відео. Але коли наближався зустрічний автомобіль, буквально за 20-30 метрів він різко двома руками зловив за кермо автомобіля та вивернув його на зустрічну смугу. В результаті чого відбулося зіткнення з автомобілем Mazda. За словами Сергія Крети, ситуацію щодо дій працівників поліції перевіряє інспекція з особового складу управління кадрового забезпечення. Прокуратура вирішує питання щодо передачі даної справи в Державне бюро розслідувань. Сьогодні з підозрюваним Олегом Лолою наразі зв'язатися не вдалося. 13 квітня він прокоментував ситуацію так. На момент аварії, де ви перебували, де вас посадили? Я сидів на передньому місці пасажира. Було, все дуже скоро, не спів зобразити, що куди і що зосталося. У дорожньо-транспортній пригоді травмувалася пасажирка Мазди Уляна Пелашок. Вона перебуває у відділенні хірургічної стоматології. Завідувач цього відділу Олег Дзіг покоментувати на камеру стан дівчини відмовився. Проте телефоном розповів, що їй надана вся належна медична допомога і в найближчі дні пацієнтку готують до виписки. Питався, як я себе почуваю, і сказав, що він розуміє, що це буде справа кримінальна, і сказав, що довго тримати в лікарні не буде. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 12 квітня близько 23-ї години на трасі Мишковичі-Прошава. Зіткнувся службовий автомобіль поліції та легковий автомобіль Mazda. Діана Ярошенко, Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні в Тернопільській обласній бібліотеці для молоді розпочали реєстрацію на безкоштовний англомовний табір. Його проводитиме волонтер з Канади Тарас Малюжинський. Кількість учасників курсу обмежена – 30 дітей віком від 11 до 15 років і 40 дорослих, повідомила завідувачка сектору документів іноземними мовами Оксана Гуменюк. Відсьогодні у нас почалася реєстрація. Будь ласка, просимо заходити на фейсбук-сторінку бібліотеки «Тернопільська обласна бібліотека для молоді». І в першому пості розміщена аплікаційна форма, яку потрібно заповнити англійською мовою. Аплікаційна форма буде відкрита до 30 квітня, а вже 15-го відібрані учасники дізнаються про те, чи вони відібрані чи ні. Англомовний табір розпочнеться в липні, розповів Тарас Малюжинський. Я вас запрошую на свої курси англійської мови під назвою ABC English, American, British and Canadian Languages. Самі курси відбудуться з 1 до 12 липня в обласній бібліотеці на вулиці Нечая, 29 у Новому світі. Можна зареєструватись онлайн через лінк, який поданий на моєму сайті Фейсбуку. Ласкаво просимо. Такий табір у Тернополі волонтер Тарас Малюжинський проводить з 2013 року. На цих кадрах ви бачите, як проходили заняття в англомовному таборі 17 липня минулого року. Тарас Малюжинський живе в місті Вінніпег у Канаді. Він – син священика, вчитель, волонтер, громадський діяч і протодиакон. Його батько народився в Кременці, мати – в Козові на Тернопільщині. Переможцями першого дня відкритого чемпіонату Тернопільської області з фехтування на шпагах у віковій категорії 2006-2007 років народження стали львів'яни Захар Калинка і Владислава Калинка. У віковій категорії 2004-2005 років народження переможцями стали вихованець Тернопільської дитячо-юнацької спортшколи номер 2 Максим Волосинець і львів'янка Владислава Калинка, повідомила головний суддя чемпіонату Світлана Хрущ. Такі результати першого дня відкритого чемпіонату області з фехтування на шпагах –
Як відбувалися змагання, бачила Світлана Лазорик. Чемпіонат області з фехтування на шпагах пам'яті тренера Валентина Лемке відкрили о 12:30 в Тернопільській комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 імені Юрія Горайського. На змагання приїхали 150 спортсменів з Тернопільської, Львівської та Хмельницької областей, повідомив директор цього закладу Андрій Рибак. Першого дня змагаються 75 спортсменів у двох вікових категоріях – 2007-2006 років народження і 2005-2004 років народження. У нас діти розбиті по вікових категоріях, хлопчики і дівчатки. Сьогодні нас змагаються діти старшої вікової категорії, а завтра найменші діти, які тільки починають свої перші кроки у фехтуванні. Для сьогоднішніх дітей найстарша вікова група – це кадети, які готуються як відбір до чемпіонату України. Це попередній тур. Усі учасники змагаються по колу один з одним у своїх вікових категоріях. Кожний фехтувальник має 6 боїв. Один бій триває 3 хвилини до 5 уколів. Переможці цього туру продовжать змагатися за олімпійською системою. 13-річний Денис Тарасевич фехтує 1,5 роки. Хлопець не вперше на змаганнях. Я і в Києві був, і в Ужгороді був. Я провів 5 боїв. Перший бій я провів 4-1, я програв. Другий бій я програв свого майже найкращого друга. Він теж зі мною зі Львова приїхав, 4-2. Я задоволений. Всі змагання, вони створені для того, щоб подивитися, наскільки ти зміг досягти, який ти успіх зробив за той час, який ти тренуєшся. Це змагання за олімпійською системою. Фехтують 3 раунди. Для молодшої вікової групи раунд триває 2 хвилини до 12 уколів. Для старших – 3 хвилини до 15 уколів. На другій доріжці – 12-річний Марко Кольба, вихованець Львівської дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, та 11-річний Андрій Брізкін представляє Львівську академію фехтування. Перемагає Марко Кольба. Хотів повірити в свої сили, і я взяв, виграв, ну, повірив в свої сили і виграв цей бій. Складно була витримка, але по техніці я в нього виграв. Я стартував не дуже вдало, зразу програвши 4-0, але потім я вже реабілітувався і закінчив груповий етап з 3 перемогами та 2 поразками. Він фехтує на дистанції, він грається дистанцією та... Це, скоріш за все, його козир до перемог та успішних результатів. Завершилися змагання о 18-й годині. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Валентин Лемке народився 23 червня 1936 року в Києві. У 1958 році закінчив вищу школу тренерів, а в 1968 році – Київський державний інститут фізичної культури. Звання майстер спорту Союзу Радянських Соціалістичних Республік йому присвоїли у 1968 році. З 1975 року він заслужений тренер України з фехтування. Шестиразовий чемпіон України за період роботи підготував 20 майстрів спорту. Його вважають одним із засновників фехтування на Тернопільщині, повідомила Світлана Хрущ. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль. Дивіться о 20:30 і залишайтеся з нами далі в прямому ефірі «Тема дня».